Одеса поповниться новим лікувальним закладом екстреної допомоги. Медичний центр побудує австрійська компанія ВАМД, що займається переоснащенням обладнання Ізмаїльської інфекційної лікарні та Інституту очних хвороб імені Філатова. Відзначу, компанія має досвід будівництва медичних центрів у 95 країн світу. Зокрема, створила Національний дослідний центр здоров'я матері та дитини в Астані, Казахстан, медичний центр у Лівії, клініку на 40 місць в Австрії та інші об'єкти охорони здоров'я, в яких застосовані новітні технології. Відомо, що від початку коронавірусної хвороби в одеських медзакладах було розгорнуто понад 1000 ліжок. Через це істотно скоротилася кількість місць в інших відділеннях лікарень міста.